З вікна багатоквартирного будинку випав дворічний хлопчик. Трагедія сталася у місті Кам'янському. Батьки малюка відійшли на кухню, а він сам залишився у кімнаті. Дитина вилізла на підвіконня і випала з другого поверху. Нині хлопчик у комі, в нього черепно-мозкова травма і перелами кісток черепа. Дитину ургентно привезли до Дніпра. Він перебуває у лікарні на Космічній. Зараз цей матеріал зареєстрований до журналу єдиного обліку, буде відкрито кримінальне провадження, але трохи згодом буде на правова кваліфікація. Буде тривати перевірка стосовно самої цієї ситуації. Попередньо це благонадійна сім'я, будь-яких питань з боку правоохоронців до них немає. Однак такі випадки вони бувають не тільки у тих сім'ях, які стоять на обліку, а й у звичайних сім'ях, коли діти випадають з вікон. Зараз йому проводиться противоотечна терапія, проводиться протекція вітальних функцій, іскусна вентиляція легких. Говорити о перспективах поки складно, оскільки зовсім мало часу пройшло після отриманої травми, але по об'єму повреждення головний мозок постраждав і постраждав достатньо серйозно. Тому нам, звісно, предстоїть багато роботи для того, щоб, будемо говорити, зберегти життя цьому дитину.